ті люди. Я не помру, ніколи не помру. Ви знайте, мамо, вам до ваших ніг мільйони вклоняться низенько. Я рідна ненько, ви знайте, мамо, вам до ваших днів мільйони вклоняться низенько, а ви спечіть мені пиріг, що так любив. Не плачте, мамо, я іще живий, хоча і більш не стану перед вами. Не заповню ваш батьківський дім маленькими своїми діточками. Народився 14 липня 1982 року в селі Гаївщина Миргородського району. Закінчив місцеву школу, закінчив ПТУ за спеціальності електрик, потім служба в армії. Після служби деякий час працював приватним підприємцем, а останні роки в комунальному підприємстві «Добробут». «Добробутсервіс» працівником по благоустрою свого рідного села. Володя завжди принципово і відповідально ставився до роботи. Брав активну участь у роботі закладу дошкільної освіти «Казка». Завжди допомагав, коли до нього зверталися з якимись проханнями. Неодноразово обирався головою батьківського комітету. Коли розпочалася війна, Володимир без вагань став на захист рідної землі і до останнього дня боронив її від окупантів, поки смерть не вирвала його з рядів побратимів. Слово надається голові Лохвицької територіальної громади Віктору Радько. Шановна громада, дорогі рідні, 23 лютого Сатанинська Орда святкувала своє свято. І 24-го, не прийшовши, напевно, до тями, здійснила збройну агресію проти мирної країни. На нас з вами. 24 лютого ми змінилися всі. 25 лютого троє друзів з однієї вулиці. Тиберета Олексій, Падалка Сергій, Зяшенко Володя, прийшли в воєнкомат і попросилися на фронт захищати нас з вами, свою домівку, свою сім'ю. І сьогодні ми проваджаємо вже третього друга. Складно уявити трагедію нашого народу. Ви уявіть тільки на маленькому селі, яке є сьогодні, де ми знаходимося. З однієї вулиці ми проваджаємо третю молоду людину. Цим хлопцям було по 40 років. Їм би ростити дітей,
радіти їхнім успіхам. Ми ніколи не забудемо і не пробачимо ті звірства, які скоїла Росія. Ми помним свою історію і нічого не хочемо мати спільного більше з ними. Важко знайти слово тих, які зупиняються серце людини, яка була свідкою. Проте спогади про тих, хто лишився про собі добру справу, буде з нами надалі. З 2019 року Володимир Сергійович працював працівником для Австрії на главу громади, а з 21 року у нашому підприємстві на підприємстві «Добробуце». За час роботи проявив себе як добросовісний, надійний та відповідальний працівник. З перших днів повномасштабного вторгнення прийшов захищати Україну та країну. Завдяки таким добровольцям Володимир, які в перші дні повномасштабного вторгнення Росії стали на захист нашої країни, ризикуючи своїм життям, заради миру і цілісності нашої держави, наближають нас на довгоочікувану перемогу. Щира подяка нашим захисникам у визволенні міст від окупантів. Завдяки Збройним силам багато українців мають змогу почувати себе в безпеці. Без них не могло б бути майбутнього в нашій країні. Наш колектив глибоко сумує з приводу цієї непоправної втрати, висловлює щире співчуття родині померлого, матері, дружині, дітям і рідним. Вічна світла пам'ять нашому колезі. Небо, упав він бою, країно за тебе. Очима від болю сумними схилились його бойові побратими. Помститись клялись вони, взявши за зброю, і як рів прогримів тричі слава герою. Кров свята, зелененьку траву, за прапор, за народ, за Україну рідну, за прапор, за народ, за Україну.